Потом добавлять и будем водовозвращение, и мусор, все. Ну, начинаємо з цього. Так, як є так. Це виробництво піде. Тобто є хто купить. Олег Леонтьевич, ви доповідаєте? Оце на чому? Последнє. По своєму? Да. Так ні, а вже зібралося? Так, комісія зібралася. Якщо скажуть, я ж... А це все остальне по мірі. Так, даже будівництво дороги. А чому ми не маємо? Яке не число? А у нас є комунальна дорога. І є, хто дасть гроші на неї. Кусок от центра додачі. У вашої? А немає оцю, що довжні були зробити, ні? Ні. Тож не те фінансування, а місцевого значення, так? Да? Угу. Ви ще доповідаєте про питання? Вчора було, сьогодні 20, 19, сьогодні 20. Ви доповідаєте? Що, давайте я тобі доповім. Бо ще кудись іти, так? Да? Добрий день. Доповідайте тоді ви. Пишіть, будь ласка, протокол. Перше питання про створення комунального підприємства Миколаївський. А ви доповідайте. Поки вони напишуть протокол, ви доповідайте, будь ласка. Я до вас зайду. Дайте нас зайду. Доповідайте, розкажете все. Так. Воно зараз пише назву. Да. Пропозиція про створення Миколаївського комунального господарства на повній самоокупаємості. Бюджетних коштів ми не просимо. Взагалі. Взагалі. Поки не просимо, далі може на основні средства, ну, то есть це вже коли буде видно діяльність. Угу. Тоді можна балакати, що от ми можемо більше заробити, тільки треба то-то-то. На сьогоднішній день ми не просимо нічого. Для початку у нас є бензопили на балансі селищної ради, які я буду пропонувати потім передати просто, щоб вони займалися покосом трави. А чим ви збираєтесь займатися? Ось воно розписано. Поки косить по дворам, по людям, то є там, де платні услуги, біля магазинів, то є магазини готові заплатити. Чистить, убирати, того нічого не буде. Будемо. Будемо. От нам треба ізначально протягом місяця ми маємо заробити перші кошти, щоб директор, хоча б працюючи, за місяць, ну, 1020 реально. Миколаївка. Миколаївка. Хіба своїх коштів. Якщо будеш по дворах косити, це не реально. Це реальні цифри. Взяті, просчитані, навіть навскидку. Хіба свої? Це вже на шиї директора, так він готов взятися за це. І він не це відповідає. Небезпечних відходів іде. Хіба сам заплатив? Оброблення небезпечне. Руслан Садаєв, характерист, да. Що фотографує? Це я його ставлю. Почитаємо, так? Поставити, добре, дякую. Далі ми переходимо на стилдерев. То есть обрезка и это и пилеты. Оборудование есть, то закупано нам изначально, то есть дробилку, чтобы мы могли дробить и что-то начинать делать. Ну, дробилка стоит 70. Ставка. Да. Ну, по рынку. От 70 это 250. Я прошу его. И какого надо было? Конечно. Так, дело этот самый повышать нельзя. Не, ну, во время войны ничего не повышается. Ни аренда, ничего. Ну, нормально можно и за 300. Профессионально. Если повышается. Есть за 300 тысяч. Я думаю, за 30 тысяч только блок гонять. Ну, За 300. Є, хто даже предоставив аренду. Вчора ми буквально розмовляли, вони вивезли з Авдіївки повністю весь цикл. Їм треба кудись. Вони не знають, що показати. Можна його показати? Якщо, допустимо, приміру, Олег, тобі, ну, всі голосують, тобі дають, коротше, добро, ну, образно говоря, так? Да? Ви починаєте, запускаєте цю всю машину, і якщо ви перший-другий місяць не самоокупляєтеся, ви хоп і остановлюєтеся. Виносимо на сесію, і раз, ліквідація, і там чітко написано, і все остановлюється. Якщо це на земельну комісію розподілено, на бюджетну, на земельну, чого ми це? Сентябрь, ще поки зима не розповідається, до октября місяця, спил дерев, покос трави, до зачистки сніга, правильно?
Ні, ну потім, вона має в виду в апріорі. Ми проголосували за, що потім на сесії не випереджували. Ми просто рішення сесії не прийняли. На бюджеті селищної ради. Пожарки однозначно я проти. Якщо ти йшла прибіль, ці прибілі не буде. Ну, директор без образування наш там сказав. А він вже десь виконується, хтось сказав, пишеться. В будь-який момент, навіть не через нас, це у мене власне буде. І тормозиться. Так, воно чітко прописано. Найближче, звісно, найбільший заклад профільний, який може навчати, це Кривий Ріг. Там зараз будуть учити на пожарника, на начальника. Так вище надається на начальника. Я ж вам за що і кажу, там буде. У нас хіка Дмилюша Конопченко з вищою освітою МЧС. У нас є для цього фермер, де стоїть собственний трансформатор, готов і площадь є доставити і підключити його. Ось це спроможна, це знайде ще ліквідати. Не пошло. Ти посчитай, ось яка ціна зараз кіловат. Какого ця пропозиція? Є ціна, чи нема? Ну, смисл є на це. Подробить кіловат. Дробілка подробить по дворах по розводу бабушкам, їм топить 100 глаз. Обалдєно. А паліти робить, це вже зовсім. Ну, я ж розказую все, що можна. До чого ми будемо йти? Це те, що ти думаєш, що ти хочеш. Ні, ви, якщо почнете вас сапіти, то ми собі кладбище так зробимо, теж на Варяніки, так. Конфетні фабрики пооткривали. А що піді? Це нормально, так. Да. Я вважаю, треба заробляти, якщо є можливість. Для... Ради Бога. Ні, так, да. Понятно, що це нужне да. Діло. Да. Так у вас буде ще й прибиль, я так поняла, так? Да? Ну, а розчет на прибиль. Я просто кажу, що просчитував, що це виливає. Я просчитував, в общем, предприятие. Мені його треба зробити рентабельним. Тобто, от, зараз, на сьогоднішній день. Дай Бог затвердження, у нього є зустріч. Бог, я не лізу, поки він палєте. В мене перший місяць це встановлення. Тобто за перший місяць він повинен показати, що у нього зарплата. Половина не пише. Ви висіли списки, я казала, списки Шиндлера. Прописано, щоб случай неспроможності, які... Та ні, давайте, наступне питання у нас ще. Можна. 1000 гривень. 1000 гривень тут написано. Ну, я не знаю. Вони самі собі це все знаходять. Все самі знаходимо. Ну, фермеров, я так поняла. За 1000 гривень так запустити. А як добро ми запустили? Що зараз багато підприємців приїжджають до Донецька. А деякі представники є, вони... Перевозять правильно да, установку. От переїхали, і шукають на оборот міста, куди його поставили. Правильно? Вони готові віддати його в аренду, щоб тільки воно запрацювало. Воно буде і не працювати, да, обладнання. Обладнання, да. І їм буде добре, вони будуть прибиль якато. І людям буде замічати, да? Правильно? Да. Да. І у нас будуть деньги, і в людей. Давайте. Давай, условий много, разные условия, но я же не могу с людьми о чем-то разговаривать, не имея коммунального. Я же не могу сказать, да, я возьму. Решения сессии нема, я скажу, а ребята, это я что? Ну, опять туда, ради бога. У него есть у директора месяц, заработать себе зарплату, еще два месяца до сессии, показать, что он... Ви спочатку оформте по закону. Ні, ну понятно. Статут, в статуті дуже прописано, що якщо ви не спроможете бути на самоокупаємося, підряд... Це рішення за слово. Добробуте да, спроможення. Да, 19 тисяч. Так. Другу. А потім вже... Ну паралельно можна робити, звісно. Ні, я не можу здачі. Ми вже на регіонерам стали. Боргів дуже багато. Давайте на 3 місяці. На 3 місяці. До жовтня місця. Потім подивимося. Вам може вони в жовтні місця будемо ще сказати, які вони мають. А що, щоб Кабмін проголосував за коноплю, все нормально. Я не за то. Було предложення. Тоді не віддаємо землю, а починаємо канаплю вирощувати. Що ти мені відкрилося? А що саме? А оце ж по вколоченню.
за предложення чоловіка. Я особисто я утримуюся. В цьому питанні я утримуюся. Я за. Я за. Хай пробуй, а чого не попробуй? Тільки там треба прописати, що якщо не спроможне, ліквідація. Ну, це... Де написано про ліквідацію? Ліквідація. Припинення. Так. Рішення сесії. Я буду ліквідацію. Ну, то есть, якщо сесія приймає рішення ліквідувати, все, цього достатньо. Ну, мені як-то не понятно, ну, людина на вулиці. Воно ж як створюється рішення сесії, так і ліквідується рішення сесії. Так, давай. Прозвітували, нема чим звітувати. Я не розумію. Все, яке там друге питання? Дякую велике. Так, друге питання.